ефірі інформаційна програма «Южницькі новини» у студії Юля Гринишина і далі про головні події в місті. Тривають роботи землевідведення для будівництва нової школи у другому мікрорайоні. Спроба демонтувати МАФ на ринку завершили штовханиною. Привітати пенсіонерів до Южного завітав фіналіст шоу «Х-фактор» Олег Кензов. В Южному активно триває забудова другого мікрорайону. Окрім житлових будинків, на цій території заплановане зведення нового приміщення для ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Будівля має задовольнити потреби учнів сучасного навчального закладу. Наразі на ділянці тривають роботи з землевідведення. Це озвучила під час розширеної наради керуюча справами виконкому Лариса Шегіда. Також посадовець розповіла, що ще один з об'єктів інфраструктури міста готовий до будівництва. Стару адмінбудівлю займуть Южницький суд і управління праці та соціального захисту населення. Проте спочатку посадовці розглядали варіант обладнати приміщення для розширення НВК імені Чорновола. Від ідеї довелося відмовитися після обстеження спеціалістів. Для школи було визначено 2,6 гектара землі у другому мікрорайоні. Цього достатньо для звичайної школи, а не ліцею. На сесії міської ради депутати додатково виділили 0,8 га. Планується, що навчальний заклад зможе прийняти близько 900 дітей. В другому мікрорайоні було заплановано земельну ділянку під школу за стандартами того часу, коли складався той генеральний план. Тобто це 90-94 роки. Сьогодні ці вимоги вже багато разів змінилися. І під нове будівництво там має бути там декілька спортивних майданчиків потужних. Сама школа має бути там такі-то розміри на таку-то кількість дітей. Там мають бути оці прогулянкові зони і таке інше. Тобто тієї ділянки, яка була передбачена в тому генеральному плані, її не вистачало. Зараз ми довідвели цю ділянку, об'єднали її. Вона зараз отримує один кадастровий номер. Вже передали це школі як замовнику, і вони мають вже здійснювати всі подальші процедури. Тобто сьогодні ми хоча б оцю основну тему її зробили. Роботи землевідведення на фінальній стадії. Після них можна буде розпочати тендер на проєктування. Самі проєктні роботи триватимуть щонайменше 9 місяців, зазначають спеціалісти. Для будівництва сучасного навчального закладу планується залучити кошти з держбюджету. Шляхи фінансування шукає і директор школи, адже сьогодні в НВК недостатньо місця для занять. Звичайно, ми б хотіли, щоб процес вже почався, тому що зараз у нас намітилися вже зв'язки з депутатом Верховної Ради, які готові були би десь навіть лобіювати інтереси нашого навчального закладу в державному бюджету по виділенню якогось рядочка там на будівництво школи, хоч невеликого. Але без проєкту марні справи. Мені щось так здається, що у нас найбільша наповнюваність серед шкіл, хоча я минулий рік десь було таке. Але по тому, що ми носимо стільці з одного класу в інший, створюється враження, що у нас так само зараз досить багато дітей, приміщення всі зайняті, актовий зал у нас є і спортивним залом, і класом. Тобто, будемо так говорити, що ми задихаємося, при тому всьому, що у нас немає ні майстерень нормальних, ні нічого. Спортивну залу зараз початку другої четверті нам виділяє Одеський припортовий завод в Палаці культури, але виділяє тільки 2 години, і ми на ці 2 години заводимо 2 класи туди. Оскільки у нас є 2 фізруки, то нам в цьому році добре, що ми заводимо 2 класи. Інші уроки фізкультури ми проводимо в залі боксу. Будівництво ще одного об'єкту в місті має відбутись за співфінансування – Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Для закладу вже виділено земельну ділянку та проведено експертизу. Попередня вартість будівлі складає близько 68 мільйонів гривень. У нас в бюджеті навіть цього року ми передбачили 1 мільйон для того, щоб розпочати тендерні процедури. Але ж ми не можемо їх розпочати. Ми знаємо ту очікувану суму, яка нам потрібна для того, щоб ми збудували цей центр сьогодні. Чим скоріше ми його почнемо, чим скоріше ми його збудуємо, тим та сума буде ближча до проєктної, тому що кожен рік зволікання, він її збільшує. Ми зацікавлені дуже оцей об'єкт, Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, побудувати як швидше. А щоб сьогодні не проводити тендер на той 1 мільйон, який це 1,68 з необхідного, да?
все ж таки ми маємо заручитися підтримкою і Державного фонду регіонального розвитку, і обласного бюджету, що все ж таки ми, провівши тендер і отримавши вже підрядника, починаючи роботи, тому що це має бути майже одночасно, щоб все ж таки ми розуміли, що ці кошти будуть. В Южному для реалізації проєкту розраховують на підтримку з обласного бюджету у 10 мільйонів. Та вже зареєструвалися у Державному фонді регіонального розвитку для отримання фінансування у розмірі 50 мільйонів. Сутичка на ринку. 9 жовтня обласна виконавча служба прибула на ринок В'ячеслава з метою демонтувати торгову точку одного з підприємців. Той, в свою чергу, дії служби визнає незаконними. На місце подій для охорони порядку прибуло 24 працівника поліції. Представники обох сторін домовитися не змогли. На очах у відвідувачів та працівників ринку сталася штовханина. Численний натовп на ринку В'ячеслава 9 жовтня. Тут відбувається чергова спроба демонтувати МАФ приватного підприємця. Ми вам вже об'яснили, що ваше місце незаконне, що ви займаєтеся рейдерством. Прошу мене не оскорбляти. Чому? Тому що роз'ясняю вам дійсно кримінального кодексу, перешкоджання законних дій державного виконавця. Ваше посвідчення. Позивачем у цій справі виступає директор ринку В'ячеслава, виконавцем – обласна виконавча служба. Щоправда, її представники стоять в сторонці. Вхід до павільйону обступили люди, які представляються як знайомі підприємця. Працівники служби складають протокол. Тим часом в натовпі стається штовханина. Это была провокация, да, девушка, я не знаю, кто она, невысокого роста, из толпы выхватила телефон и еще выхватила сумку. То есть у человека телефон наверняка не дешевый. Вот. Она хотела то ли разбить, то ли забрать его, получить какие-то данные из этого телефона. Мы не знаем цели ее вот этого поступка. Жінка, що вирвала мобільний телефон у чоловіка, в момент відеофіксації – представник директора ринку В'ячеслава. Постраждали сторона підприємця, чий МАФ прийшли демонтувати. Одразу після сутички виконавча служба покинула місце подій та неохоче прокоментували ситуацію. Зараз я не хочу давати свої пояснення. Просто не хочу. Це моє суб'єктивне право. Я одне можу сказати, що ми присутні були при виконанні рішення суду, яке набрало законної сили. Щодо не зможу вам процитувати щодо знесення об'єкту торгівлі на території цього ринку. Рішення абсолютно законне. Ну як на мене, воно пройшло всі інстанції, і те, що зараз сторона доводи свої, мабуть, вважає, як вони вважають, що вони законними. Перешкоджають проведенню виконавчих дій, ось і все. Дійство незаконне. Незаконне рішення. В рішенні сказано освободить землю, територію В'ячеслава. Здесь ні на ринку, ні тим більше під моїм баром ісполкомівська земля, ніяк не В'ячеслава. І що освобождати, ніхто не хоче об'ясняти і не хочуть слухати того, що ця територія не В'ячеслава. Тут протистояння моє і Кудрявцевої. За этот рынок. Ну, не лично мою, а людей, которых я представляю здесь, которые хотят жить нормально и работать нормально. Директора ринку Ольги Кудрявцевої на місці подій не було. Проте стосовно інциденту з боку свого представника має власне бачення. Во-первых, насколько я знаю, что выхватили у нее сумку. И она ничего не выхватывала. И слава Богу, что это провоцировали со стороны Плющикова с кооператива. Документы хотели забрать у нее. Те, которые оригиналы там находятся, и те, которые непосредственно связаны с решением суда. И вот, может быть, вот что-то произошло. Я лично там не была, я не находилась. И я считаю, что это не было никакой с нашей стороны незаконных действий. Это несерьезно, когда люди, общественность мешает исполнению решения суда. Придет он, пожалуйста, пусть придет, пусть покажет документы. Есть решение суда, да, есть на снос, но пусть покажет документы, пусть диалог идет. Он же не идет на диалог, он просто угрожает. Мы тебя убьем, мы тебя вынесем.
Наша зйомка на ринку продовжилася у поліції. Туди з заявою звернувся постраждалий в інциденті. Та написати звернення чоловік сам не зміг. Як запевнив його друг, постраждалий перебував у сильному стресі. Даний громадянин фіксував на відеозапис на собственний мобільний телефон ті события, які відбувалися на ринку. Значить, в якийсь момент, неожиданно для всіх совершенно, представитель фірми ВКПФ В'ячеслав, вона представляє інтереси судді, різким движенням руки вибило з рук цього чоловіка мобільний телефон, завладіло їм і пыталась передати якомусь другому лицу, стоящему рядом. Наскільки нам відомо, такі дії кваліфікуються як грабіж, тому що всі при цьому присутствовали, в связи з чим ми написали відповідне заявлення. Однак, на цьому все ще не закінчилось. Цей чоловік, крім мобільного телефону, в руці держав барсетку, яку вибив також різким движенням в руці, який також є одним із представників фірми В'ячеслав. В отношении його також було составлено відповідне заявлення. Ми зі своєї сторони теж відеофіксували дане мероприятие, поэтому будет проведена проверка, будет пересмотрена видеофиксация и будут приняты меры реагирования. Третя спроба демонтажу торгової точки підприємця Плющакова зірвана. Керівництво ринку В'ячеслава надалі планує залучити до процесу виконавчу службу Києва. Морський торговельний порт «Южний» запросив пенсіонерів та ветеранів підприємства на осінній бал. Зустріч відбулася у Палаці культури «Дружба» 6 жовтня. Спеціальний гість заходу – фіналіст шоу «Х-фактор» Олег Кензов. Співак виконав популярні композиції відомих авторів та власні пісні. А також влаштував імпровізований флешмоб на сцені просто під час концерту. Подробиці дивіться у матеріалі Галини Говди. Фіналіст шоу «Х-фактор» Олег Кензов заспівав для пенсіонерів та ветеранів порту «Южний». У репертуарі артиста відомі композиції 90-х, сучасні пісні та авторські тексти. У своєму інтерв'ю Олег зізнався, складаючи програму для южненських слухачів, до вікових рамок не прилаштовувався. Меня предупредили о том, что будет разная категория населения возрастная, и хотелось, знаете, потому что впервые в «Южном» хотелось напомнить, там, освежить память «Х-фактора». То есть там и более взрослые осмысленные песни сегодня были. И хотелось какие-то свои показать песни, то есть свое творчество. То есть я мешал 50 на 50, скажем так, и погрустить, и повеселиться, чтобы программа была, знаете, как наша жизнь. Вот жизнь наша как зебра, знаете, белая-черная. И хотелось вот тоже, как клавиши рояля, сделать где-то весело, где-то самоиронии, где-то и погрустить, и где-то и о смысле жизни поговорить. Несподіванкою для глядачів став імпровізований флешмоб просто на сцені ПК. Під час свого виступу співак запросив на сцену усіх дітей, які були присутні в залі, та запропонував їм стати на час концерту його власним шоу-балетом. Або скласти компанію біля мікрофона. Наша Таня громко плаче, проліла річку Ячі. Тіша Таня, не плач, не утоне річку Ячі. Танцювали. Всякі різні кусочки танцювали. Імпровізація. Спільну мову з южненцями Олегу вдалося знайти з перших хвилин. Кожну пісню публіка зустрічала щирими оплесками. До того ж, виявилося, що більшість присутніх у залі жінок не лише знають артиста, але й голосували за нього під час участі Олега у «Х-факторі». Вообще-то я за ним слежу, я его с «Х-фактора» помню. Все песни мы смотрели, «Х-фактор» очень нравится. Я ее за него голосовала. Ну как он, отлично. Хорошо, отдохнули, очень хорошо. Конечно, знаю, из «Х-фактор» тоже смотрим. А я смотрела «Х-фактор», я все о нем знаю. Нормально, очень нормально. Половину знакомая, половину первый раз. Цього року традиційна зустріч пенсіонерів в порту «Южний» отримала офіційну назву «Осінній бал». Якщо названня «Осінній бал» підходить, я прошу це підтримати аплодисменти. Ми примеруємо чоловіка, який придумав це названня, я знаю. Тому, я думаю, якщо в залі один чоловік, вже доволен.
Голова профспілкового комітету підприємства Сергій Маслов також закликав усіх присутніх у залі долучитися до проекту «Легенди та реалії порту Южний». Для цього необхідно пригадати цікавий випадок, пов'язаний з підприємством, записати його та надіслати до профкому. Ми хочемо іздати книгу, яка буде називатися, робоче названня – це «Легенди і реалії Южного порту». В эту книгу мы хотим собрать исторические моменты, собрать фотографии, у кого есть. И изюминка этой книги должны быть стать истории короткие, типа скетчей, веселые, грустные, реальные, с какой-то долей вымысла. Но в основном, конечно, это юмористическое направление должно быть. От работников порта, от бывших работников порта, от пенсионеров. Книгу планують видати до 40-ї річниці морського торгівельного порту «Южний». Помандрувати дорогою до сонця можна у Южницькій галереї. Саме таку назву отримала нова виставка, присвячена 80-му дню народження художника Михайла Смірнова. Відкриття експозиції відбулося 6 жовтня. Привітати митця з ювілеєм прийшли друзі та знайомі. Не обійшлося і без сюрпризів. Детальніше у наступному сюжеті. Тиша у залах галереї, поодинокі відвідувачі та зосереджене розглядання картин. Усього цього на відкритті виставки Михайла Смірнова не було. Натомість жвавий гомін гостей, яких, до речі, зібралося чимало, багато привітань та музика. Несмотря ні на які там якісь змінення в житті, протиріччя, він завжди залишається цільним, любящим життя, радуючим кожному дню. Поэтому мы привели детей, выпускников Южинской детской школы искусств, чтобы воочию увидеть реально живущего художника, который не просто делает то, чему его научили, а является таким факелом, знаменем, несущим людям добро. Мне все нравится. Особенно вот эти все картины. Вот это вот мне больше всего нравится. Вот эти вот все такие яркие цвета, и как он еще рисует вот эти все деревья, переливы цветов. Вот это очень красиво. Ну, смотрела я, как вам сказать, вообще все понравилось. Мне нравится, когда человек умеет что-то делать своими руками. Светлые картины такие, солнечные все. Добрые. Мне они очень понравились, мне очень нравится этот стиль, в котором он рисует. В картинах все светлое, много сонця, нету нічого такого мрачного і темного. «Дорога до сонця» – це перша персональна експозиція Михайла Смірнова у міській галереї. Раніше картини художника южниці могли побачити переважно на спільних виставках об'єднання «Новація». Та за роки творчості власних робіт художника зібралося чимало. Вот за эти 20 лет, что человек вместе в одном цехе идет, скажем, с нами, видно, как меняется мировосприятие, мироощущение, как это изменение отражается в работах. У залах галереї розмістилися лише 60 картин Михайла Лукіча. Ще стільки ж залишилося вдома, розповідає автор. Серед відібраних для експозиції – переважно натюрморти та пейзажі. Жанри тут різнобразні. Почти все работы написаны маслом. Здесь пейзажи, натюрморты, портреты есть, правда, в небольшом количестве. То я не ставлю целью продавать картины, а пишу так для своего удовольствия. Ожидаю нормальной такой реакции посетителей, которые придут, будут смотреть и получат какое-то, ну не знаю, удовольствие или... Відсвяткувати таким чином 80-й день народження художника надихнули рідні – дружина та дочка. А ти мені з ним присозрив, дозвольте ці цвіти вручити моїй жінці. Кандидатуру.
Дочка Михайла Лукича на відкриття батькової виставки потрапити не змогла. Роксана – джазова виконавиця і наразі гастролює за кордоном. Проте їй вдалося подбати про атмосферу заходу навіть здалека. Картини художника супроводжувала музика у виконанні друзів дівчини. Латиноамериканські мотиви надавали експозиції особливого настрою. Я дружу дуже сильно з її дочкою Роксаною Смірновою. И, ну, конечно, мы друг друга всегда помогаем творчески, это наша жизнь. Поэтому я и здесь. Мы здесь. Я приехала не сама, приехала еще с нашим товарищем, друг Слеч. Он тоже не украинец, он из Сирии, и он тоже живет в Одессе. И мы как бы общим дружим. Побачити картини Михайла Смірнова можна протягом жовтня. Южинська міська галерея працює щодня, окрім неділі та понеділка з 10 до 18.00. Вхід вільний. Такими були новини цього випуску. Вдалого всім тижня і дякую, що були з нами. До зустрічі на каналі Южинського телебачення.